Російський агресор дуже часто обстрілює нашу громаду, тому незалежні джерела енергії, генератори нам вкрай необхідні для того, щоб забезпечити і водоподачу, і водовідведення. Дякую обласній державній адміністрації, особисто Олегу Олексійовичу, за те, що він підтримав наше прохання і виділили генератор. Складні часи, тяжкі, створюють сильних людей. Я завжди на зв'язку, ви на мене можете завжди розраховувати. Хочу, щоб був порядок, а люди з теплом світлом. Спасибо за підтримку, він дуже нам потрібен. Дякую. Міжнародні партнери надзвичайно відповідально відносяться до України. І я дякую всім, хто підтримує, і особисто наше місто, нашу громаду.